Дорогі люди України, можливо, комусь із вас здається, що ви самотні, але це не так. Бог з кожною людиною поруч, і на фронті, і в місцях евакуації, в кожному домі, в кожній великій сім'ї. Ми запрошуємо вас співати разом з нами цю пісню, бо Бог чує вас і підтримує кожної секунди. Ми разом.